Доброго вечора. В ефірі каналу «Поділля Центр» підсумковий інформаційний випуск понеділка, 1 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. Коротко про головні події дня. Окружна виборча комісія продовжує обробляти протоколи дільничних виборчих комісій. У Солобковецькій об'єднаній територіальній громаді Ярмолинецького району бурять власну свердловину, щоб забезпечити водою три села громади. 49 кікбоксерів Хмельниччини увійшли до складу збірної команди області на участь у чемпіонаті України. 84,25% протоколів з виборчих дільниць опрацювали станом на 18-ту годину на Хмельниччині. Лідер у голосуванні – жителі області, кандидат президента Володимир Зеленський. За нього проголосували 24,71% виборців. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Явка виборців на Хмельниччині склала 65,11%. Голова громадської організації «Комітет виборців України» Юрій Ануфрій повідомив, всі дільниці в області, а це 1537, закрилися вчасно. За його словами, на Хмельниччині вибори протягом дня відбулися без грубих порушень. 165 протоколів дільничних виборчих комісій станом на 18-ту годину працювали в окружному виборчому окрузі номер 188, що знаходиться у приміщенні Палацу творчості в Хмельницькому, розповідає голова округу Марина Олійник. Каже, до їхньої ОВК входить 191 виборча дільниця. Члени виборчих комісій із ночі стояли в черзі. Більше знає Анастасія Олексюк. З 2-ї години ночі у черзі член дільничої виборчої комісії номер 68-11-30 Олексій Вальковець. Каже, голоси виборців на дільниці рахували протягом 3 годин. Порушень не зафіксували, проте зареєстрували 7 зіпсованих бюлетенів. Поставили на чергу нас, тут у нас 138-ма черга. От, і от представте, з 2 годин ночі до зараз ми тільки-тільки члени комісії зайшли. Єдина проблема, що дуже багато кандидатів, понімаєте, і дуже багато, навіть коли ми заповнювали оці протоколи, дуже, тому що є багато кандидатів, яких зовсім не голосували, понімаєте, людей небагато, і виходить 0-0-0, а пакети на них треба було робити, потрібно було їх проводити через протокол. Черга просувається повільно, розповідає голова дільничої виборчої комісії номер 68-1099 Валентина. Каже, чергу зайняли о 12-й ночі. Не було порушень. А довго рахували голоси? Ні, голоси ми рахували з годину, з півтора. Запакували, порахували, десь півтора години у нас пройшло. Да, у нас швидко пройшло, але тут сидимо довго. Вона може вас записати, якщо вона жінка з іншої дільниці. Так ми разом були. Чому жінка знає, коли вона сюди вас записувала? Ви не знаєте. Члени комісії через помилки у протоколах повертаються до дільниць для уточнення даних, розповідає голова окружної виборчої комісії 188 округу Марина Олійник. Технічні помилки виправляють на місці. Восьмий пункт – кількість бюлетенів, які не підлягають врахуванню. Дільничні комісії путають їх з бюлетенями, які не дійсні, і записують їх в однаковій кількості туди і туди. Протокол не зараховується, ми відправляємо на уточнення. Збирають засідання, засідання там досі триває, поки не здадуться бюлетені, виправляють протокол, пишуть іншим примірником, привозять його нам. Для кожної дільниці виділяється 5 хвилин на ухвалення рішення комісією. 15 хвилин дають на розгляд тим дільницям, в яких помилки зафіксували. Порушень під час роботи окружної виборчої комісії спостерігач Віктор Квасницький не помітив. По-перше, моніторим, чи все ж таки будуть якісь порушення. І по-друге, ми проводимо ще такий свій моніторинг голосів за тих чи інших кандидатів. Правда, чи так прийшли гарні вибори, що ні одна комісія з собою і не привезла скарг. Тобто розгляду скарг не було. За прогнозом Марини Олійник, ОВК 188 округу опрацьовуватиме протоколи до 12-ї години ночі. Після того їх відвезуть до ЦВК у Києві. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». Усі протоколи першою працювала окружна виборча комісія 187 округу, до якої входили 85 дільниць міста Хмельницького. На 222 виборчих дільницях області бюлетені видавали без відповідних документів. Про це розповів координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами на Хмельниччині Андрій Попик. За його словами, 87 представників від організації вели спостереження за виборами.
Наші спостерігачі фіксували спроби видавати, намагання видавати бюлетені виборцям в сільській місцевості без пред'явлення паспорту, але самих фактів таких видач не було, тому що наші спостерігачі звертали увагу, комісії зважали на це, розуміли, що це порушення, яке може тягнути кримінальну відповідальність. Загалом вибори пройшли нормально, єдине, що були великі проблеми в містах, власне, в Хмельницькому, в Красилові з реєстром виборців. Були ситуації, коли багато людей не могли знайти себе в списках виборців, зокрема на дільниці, яка знаходиться по вулиці Пересипкіна, 5 міста Хмельницькому. За словами Андрія Попика, громадянська мережа «Опора» оцінює вибори президента 2019 як демократичні. Ми мали деякі несистемні порушення, які не впливають на результат виборів. Але такі є завжди. Тобто ми не бачили системного, скажімо, фальсифікації в день голосування. 21 факт порушення виборчого процесу зафіксували поліцейські області. Про це розповів заступник начальника головного управління Національної поліції в області Валентин Білянський. Це пошкодження бюлетенів, прихована агітація, конфлікти на дільничних виборчих комісіях і підкупи виборців. Також складений один адміністративний протокол за дрібне хуліганство. 4 факти пошкодження бюлетенів, 4 повідомлення про приховану агітацію, 2 повідомлення про конфлікти на дільничних виборчих комісіях, 2 повідомлення про підкупи, 2 повідомлення про фотофіксацію бюлетеня, 4 спроби виносу бюлетеня та 3 інших повідомлення. Від сьогодні починає діяти весняно-літня заборона вилову риби. Про це повідомляє начальник управління Держрибагентства Хмельницької області Андрій Полудняк. За його словами, любительське рибальство під час нересту дозволено виключно на визначених ділянках – однією поплавковою або донною вудкою із одним гачком і спінінгом з берега. Любительська та спортивна рибалка в Хмельницькій області заборонена на всіх водосховищах, починаючи з 1 квітня до 9 червня, на всіх річках та кореневих водах до 19 травня, на системних водоймах до 29 червня. 44 мільйони гривень взяли цьогоріч з обласного бюджету на будівництво та реконструкцію централізованих систем водопостачання у селах Хмельницької області. Про це розповів начальник обласного управління житлово-комунального господарства Сергій Дашковський. Якщо говорити по минулому році, то взагалі з усіх фондів державного бюджету, місцевого бюджету, а також кошти підприємства було спрямовано 177 мільйонів гривень. Вони були спрямовані на те, щоб побудувати нові свердловини, а також ремонт та реконструкцію систем централізованого водопостачання. За словами Сергія Дашковського, для отримання коштів на будівництво чи реконструкцію водогону органи місцевого самоврядування мають виготовити проєкт, отримати експертний висновок та частково його профінансувати. Якщо є державні кошти, то має бути і місцеве співфінансування. Ми бачимо по минулому році, це має бути не менше 10%, тому громади ж мають теж участвувати в цьому. Завдяки побудові системи централізованого водопостачання мають вирішити проблему висихання криниць та зниження рівня ґрунтових вод у селах та райцентрах області, додає Сергій Дашковський. У Солобковецькій об'єднаній територіальній громаді Ярмолинецького району бурять власну свердловину. Про це розповідає сільський голова Сергій Когут. За його словами, з неї планують забезпечити водою 3 села громади. Бурити свердловину у селі Солобківці Ярмолинецького району розпочали 14 березня. Напередодні встановили вишку, каже 71-річний бурильник Василь Скиць, який присвятив 45 років цій роботі. За його словами, днями на глибині 101 метр дісталися підземних вод. Зараз проводять промивку свердловини. Промиємо скважину, потім ми будемо пускати насос. І будемо тоді знати, коли який дебіт, і все. А коли приблизно плануєте закінчити всі роботи? Десь через тиждень, я думаю, бо тут ще багато роботи. Тут ще зона санітарної охорони, тут ще павільйошим, тут багато ще такої роботи, мілкої роботи. У селі є 2 свердловини. Одна з них – колишня колгоспна, яка потребує відновлення. Інша – орендованого підприємця, розповідає Солобковецький сільський голова Сергій Когут. За його словами, постало питання про власну свердловину для забезпечення водою всіх жителів Солобковець. Проєктна вартість 1 200 000. Свердловини, але я думаю, ми дещо зекономимо, розраховуємо десь 900 тисяч власності. Від цієї свердловини буде понад 300 дворів забезпечено
водопостачання. По плану до 1 травня має бути закінчена повністю побудова цієї свердловини і десь до середини літа ще 5 кілометрів водогону в нашому населеному пункті. Трубопровід від свердловини у Солоп'кицях ведуть за кошти громади. Його вартість складає 1,5 мільйона гривень, каже Сергій Когут. Ми поставили собі завдання забезпечити водопостачанням весь населений пункт. До кінця літа ми плануємо в Солоп'кицях 5 кілометрів. Ну, я не знаю, якщо будуть кошти, то тоді ще одну чергу продовжу. А взагалі нам треба десь близько 20 кілометрів водогону по селу. Ну, 7 вже є і 5 ми добудовуємо зараз. А загалом треба 20. У нас ще є над чим працювати. Ще по 5 кілометрів водогону планують провести у Стріхівцях та Углушківцях, які входять до складу ОТГ. На це виділили 3 мільйони гривень з обласного бюджету по програмі «Питна вода Хмельниччини». Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділляцентр». Перший у цьому році капітальний ремонт прибудинкової території в обласному центрі закінчили на вулиці Панаса Мирного, 31. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, зробили 820 метрів квадратних дороги, 200 квадратних метрів вимощення, 500 метрів квадратних тротуарів та обладнали заїзні кишені для автомобілів. Цьогоріч капітально відремонтують 25 подвір'їв за кошти з міського бюджету. Цього року у нас 20 мільйонів гривень передбачено на капремонт і зараз в світельному списку 25 об'єктів. Точний ремонт наразі 4 мільйона і близько 60 прибудинкових територій. Списки об'єктів для проведення ремонтних робіт щороку подають управники компаній, які обслуговують будинки. До них звертаються жителі, кількість яких, за словами Василя Новачка, для звернення неважлива. Після чого фахівцям управління житлово-комунального господарства здійснюється виїзд на місце і безпосередньо приймається рішення про те, чи її можна відремонтувати поточним ремонтом, чи вона підлягає капітальному. Поточний ремонт – це практично усунення ямковості, капітальний ремонт, замінюють порти, інколи розширюють проїжджу частину, облаштовують тротуарною доріжкою і повністю оновлюють все покриття. Нагадаю, минулого року на капітальний ремонт 30 прибудинкових територій з бюджету міста взяли 30 мільйонів гривень. Медалі привезли спортсмени Хмельниччини з чемпіонату України з комбат-джиу-джитсу серед дорослих. Змагання відбувалися в місті Ірпінь Київської області. Змагалися 280 учасників з 15 регіонів України. Хмельницьку область представляли 12 спортсменів, каже президент Хмельницької обласної федерації з комбат-джиу-джитсу Олександр Марчук. Спортсмени представляли такі клуби, як «Комбат Хмельницький», «Сокіл Хмельницький», «ДЮСШ Буревісник» та «Пересвіт Шепетівка». Спортсмени Хмельницької області завоювали одну золоту нагороду, дві срібних і 4 бронзових. Відзначились Костюк Анатолій у розділі «Фулл-контакт» став другим, а в розділі «Клос-контакт» – це боротьба, чемпіоном став. Також Дмитро Пелих здобув також дві нагороди, друге місце «Клос-контакт» і третє місце «Фулл-контакт». І Мартинюк Микола – третє місце «Клос-контакт», «Фулл-контакт», вибачаюсь, і Сидорук Орест, і Баценко Артем також третє місце зайняли в розділі «Клос-контакт». Зараз спортсмени трьох вікових груп готуються до чемпіонату України з комбат-джиу-джитсу. Серед юнаків ці змагання відбудуться 12-14 квітня, серед юніорів – 4-5 травня, серед дорослих – 3-5 травня. 49 кікбоксерів увійшли до складу збірних команд області на участь у чемпіонаті України за підсумками відкритого чемпіонату Хмельниччини з кікбоксингу, повідомив головний суддя змагань Олег Луговий. Це спортсмени від вікової групи «Молодші юнаки» до групи «Юніори». Кам'янець, Нітішин, Дунаївці, Славута приїхала до нас, Красилів до нас приєднався. Тобто кікбоксу набирає ходу, йдемо в олімпійську сім'ю. Чемпіонат України з кікбоксингу відбудеться 11 квітня в Броварах. Тренер Нетішинської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи ХАЕС Наталія Самурай каже, серед її вихованців молодшої вікової групи також і кандидати на участь в чемпіонаті України. Хоча це, за її словами, для багатьох спортсменів 7-8 років був перший змагальний досвід та перший іспит на готовність бути спортсменом.
Якщо переборює свій страх і готовий їхати на наступні, то зробити шаг вперед, от, тоді вже їдуть і на більш такі, як чемпіонат Хмельницької області. На то, і для, як то кажуть, здаються такі соревнування, щоб діти відкривали перед собою якісь двері, якісь цілі ставили, от, щоб у них більш мислі були вже в правильному руслі, а не по дворах бігати. На цьому наш випуск завершено. Гарного усім вечора. І наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в мережі YouTube, а всі наші матеріали на нашій сторінці Facebook, на нашому офіційному сайті та в мережі YouTube. До побачення!